Презентація нового обладнання від компанії «Акваградус». Ми презентуємо, по-перше, це безпроривний парогенератор, також підставка під непроривна бражна колона або ректифікаційна колона. Безпроривний парогенератор потрібен для роботи з будь-яким обладнанням, наприклад, з непроривною бражною колоною, з пароводяними котлами та іншим обладнанням. За допомогою такого парогенератора ми можемо перегнати будь-які браги, наприклад, в пароводяному котлі в непроривній бражній колоні або просто в ємності за допомогою барботеру. Переваги даного парогенератору в тому, що він малого об'єму. Дуже швидко відбувається старт самого парогенератора завдяки невеликому об'єму резервуару. Він дуже швидко виходить на робочу температуру. Також є контроль рівня з автоматичним доливом води. Він працює абсолютно непроривно, що і говорить його назва – непроривний парогенератор. В залежності від вашого обладнання, парогенератор може комплектуватися електротином від 4,5 кВт до 9 кВт. А зараз ми під'єднаємо непроривний парообразний генератор і продемонструємо, як він працює. Перше ми вмикаємо клапан 220 В, додаємо воду. При цьому краном гольчатим ми трохи збавляємо напругу повністю та, що є в водопроводної системи, щоб додавання води було не скачкообразне. Коли спрацює цей клапан і вода перестане додаватися, вмикаємо нагрів. Так працює парогенератор. Коли поплавок опускається донизу, от як зараз, зарабатує клапан та відкривається, доливається трохи води. Як тільки ковпачок піднімається доверху, клапан закривається. А також є от така от підставка під непроривні бражні колони або ректифікаційні колони з системою відливу. Не потрібно встановлювати непроривну бражну колону або ректифікаційну колону безпосередньо на куб або пароводяний котел. Дана конструкція дозволяє заощадити висоту, коли це дуже потрібно. Наприклад, дуже незручно встановлювати високу колону на пароводяний котел, а можна встановити дану колону поруч на таку підставку та організувати систему відбору зайвої рідини. Або це повернення флегми в випадку ректифікаційної колони або колони для дистиляції, або забирати залишки браги або борди, коли непривна бражна колона дає такі залишки. Система це автоматична, під'єднується в даний порт насос і насос керується за допомогою геркону. Також в цій триногі є вход для пару, якщо він потрібен, якщо не потрібен, заглушається заглушкою. Вихід на 6 дюймов і встановлюється абсолютно будь-який переход, який вам потрібен. В триногі є зручне регулювання по висоті і наклону. Ми можемо абсолютно ідеально рівно встановити вашу дистиляційну, ректифікаційну або непроривну бражну колону в вашому приміщенні. Демонстрація використання триноги буде в наступних наших відео. В поєднанні, наприклад, парогенератор та така тринога, ми встановлюємо НБК, і це буде вже повноцінний вироб. А застосовувати дані прилади можна по будь-якому призначенню на ваше розуміння.